Включаємо 220, перевіряємо, що він. Опа! Тому жопа. Це як хілті, бля? Це як хілті, подовжений хілті. Похоже, але чуть-чуть корпус є. Тут що з ними пише, яка потужність щось. Оберта. Частота 2,30 джоулів. Ух, сильний хлоп. 30 джоулів? Ну, ще. Макіта не має професійно стільки. Макіта має 26, Девольт має 32, а тут аж 30. Тут хитає сильний. Не включається. Я думаю, що це кнопка. На якась так залипше, ні? Щось таке. Якось пінкою, тут бачите, з пінкою, напевно, десь щось у них. Пінопласт. Так має бути для кращої вентиляції. Тільки зрізають нормально. Так. Щітки від... Нема щиток? Все. Щітки стисають. Злизані, бризані, нічого не можна сказати. Пружинки, бачиш? Да, майже тут правда і цього, і друга біля. Зато ще може бути питання, як вирішити? Посідало щіточки. Давай. Ти? Рібінер ремонтує Віталс. Рібінер ремонтує все. Не тільки Віталс. Просто рібінери не приходять, мусимо ремонтувати Віталс. Це. Віталс, і Bosch, і Makita, блін. Все підряд. Так що звертайтеся. Продаваємо все. Блін, щось таке туге, що піздець. Щітки не знаю. Та я відсунув щітки. Щітки майже не здерта. Стерта. Дивота сімей. Винеси, як я веду чи не пам'ятаю. Чуть-чуть. Завівся. Щітка підвисла. Ні, туди, ні сюди. Бачиш. Не хочу вилазити. Да? Сюди теж ввернуся. Добре візуально. Ну покрути, чимось покрути так, щоб часові. Я теж правим пальцем не вийшло. Щоб перекручити. Ставай, він цілий фігурний. Добре, міняємо щітки. Пінопласту різного продуємо зараз то ще. Дивимося антипівмісяць, і що у нас все представляє. Взяли щітки нові, розмір щіток 5х8 і вставляємо. Щоб тут трошки теж хуйня. Тут ми продули, да? Так, Чистенький. працює як має бути. Тут ще треба було так викруткою попало. Я пару пінопластів, бачите, трошки не забив їх.
щітки. Ой, Та ж не поїжджай. дивись. Це був гуляй. Запай першу ту хвірню. Тут вообще там короткий пасик. Так, сказал бедняк. Один дядько мішає мені з телефоном. Ти просто так тобі на камеру ти нервуєш, так? Ага. Зірка Ютубу буде. Якось стрьомно. О! Хап. О! Став. Перший раз. Не перший раз, так. Так. Так, босики ставимо посередині, щоб співпадали тут такі пазики є. Деколи вони втікають. Ого, щось там напахне. О, бусики, пазики. І до кінця. І перевіряємо, як воно щелкне. Супер. Так, тепер нам треба ставити пружинку на місце. 95 на 8. То твоя чи Ромчик? Пружинка. Моя. Так. Ну, якщо добре. Ну. Так, тепер ставимо контакти на місце. Перший пішов. Другий пішов. І перевіряємо, вставляємо розетку, перевіряємо. То вліво. Там нові штуки, вони притираються. Право. Право. Штуки притерлися. Все, можна закривати ремонт. Скручуємо і Віддаємо. віддаємо. Так.